Вітаю, Одещина. Сьогодні окупанти намагались нанести ракетний удар по області. Ракета була збита нашим підрозділом протиповітряної оборони над морем. Зустрівся з міністром освіти і науки України. Обговорили питання організації навчального процесу в умовах воєнного стану. Остаточні дані щодо формату освітнього процесу в кожному закладі Одеської області будуть залежати виключно від безпекової ситуації та будуть готові та доведені на початку серпня. Також провів зустріч з президентом Національної академії наук України. Обговорили можливості для відродження наукового сектору економіки, щоб у довгостроковій перспективі Україна могла витримувати міжнародну конкуренцію, а також мала значно кращі можливості обслуговувати і забезпечувати потреби, в тому числі і Збройних сил України. Тихої всім ночі. Все буде Україна!